Сучасна енергетика переживає фундаментальну трансформацію, подібну до змін, спричинених появою інтернету. Відхід від централізованої моделі виробництва електроенергії відкриває нову еру децентралізованих систем, де окремі споживачі стають активними учасниками енергоринку. Однією з головних проблем традиційної енергетики є втрати енергії. Чим більша відстань, тим більше втрат, які можуть сягати десятки відсотків. Для порівняння, високовольтні лінії 750 кВт втрачають менше 2% енергії, тоді як у лініях 110 кВт втрати можуть перевищувати аж 10%. Але це ще не все. Якщо велика електростанція виходить з ладу, без світла можуть залишитися цілі регіони. Аварії на критичних вузлах теж спричиняють масштабні відключення, адже вся система залежить від роботи кількох ключових об'єктів. А тепер уявіть зовсім іншу картину. Енергію виробляють не лише великі станції, а й самі будівлі. Це і є децентралізована енергетика, коли джерела енергії розташовані максимально близько до споживачів. Що це дає? По-перше, енергія більше не губиться в довгих електромережах, бо виробляється там, де потрібна. По-друге, система стає набагато стійкішою. Якщо один елемент виходить з ладу, інші продовжують працювати, не допускаючи великих відключень. І по-третє, це дозволяє повніше використовувати відновлювані джерела енергії, зменшуючи залежність від викопного палива та роблячи енергетику екологічнішою. Для прикладу, давайте уявимо сучасний університетський кампус, який здатний самостійно забезпечувати себе електроенергією. Така система може працювати незалежно від загальної електромережі або ж інтегруватися в неї. Це і є мікромережа, компактна керована енергосистема, що поєднує локальне виробництво електроенергії, системи накопичення та розумне управління споживанням. Що входить до складу мікромережі? По-перше, це джерела генерації, сонячні панелі, вітрові турбіни, біогазові установки, малі гідроелектростанції. Далі системи накопичення енергії, літій-іонні акумулятори, суперконденсатори, водневі системи. Найпоширенішими тут є літій-іонні акумулятори, серед яких виділяють два основні типи: літій-залізофосфатні, вони довговічні та термічно стабільні, але з дещо меншою щільністю енергії, та нікель, марганець, кобальт. Вони компактніші, але менш стійкі до перегріву. Далі розумне управління – це автоматизовані контролери, що оптимізують виробництво та споживання електроенергії. Локальна мережа – це інтелектуальні лічильники, розподільча інфраструктура та системи моніторингу. І кероване навантаження – це системи, що дозволяють знижувати споживання в періоди пікових навантажень, оптимізуючи роботу мережі. Гібридні інвертори дозволяють автоматично перемикатися між мережею та автономним режимом роботи, тоді як мікроінвертори підключаються безпосередньо до кожної панелі, підвищуючи цим ефективність та зменшуючи втрати. Чому мікромережі – це майбутнє? У разі збою в основній мережі мікромережа переходить в автономний режим, забезпечуючи стабільне електропостачання. Це критично важливо для лікарень, військових об'єктів та інших стратегічних інфраструктур. Локальне виробництво енергії мінімізує втрати під час транспортування, це знижує витрати та підвищує стабільність. Також мікромережі широко використовують відновлювані джерела енергії, при цьому зменшуючи залежність від викопного палива та скорочуючи викиди СО2. Домашня сонячна електростанція забезпечує автономне енергопостачання та зменшує залежність від централізованих мереж. Вона може живити побутові прилади, накопичувати надлишкову електроенергію або навіть передавати її в загальну мережу. Як працює домашня сонячна електростанція? Сонячні панелі – це основний елемент системи, що перетворює енергію сонячного світла на електричний струм. Кількість виробленої енергії залежить від площі панелей, їхньої ефективності та рівня сонячного випромінювання. Інвертор перетворює постійний струм, що генерують панелі, у змінний,
енергії, який використовується для живлення побутових приладів. Накопичувачі енергії – це акумуляторні батареї, що дозволяють зберігати надлишкову електроенергію для використання в періоди низької генерації. І система управління енергією координує розподіл електроенергії між споживачами, заряджає акумулятори та визначає оптимальні умови для передачі електрики в мережу. Які є переваги встановлення сонячної електростанції? По-перше, зменшення витрат на електроенергію, тобто будинок частково або повністю забезпечує власні енергетичні потреби. По-друге, енергетична незалежність. Забезпечується безперебійне живлення навіть у разі відключень у централізованій мережі. По-третє, можливість продавати надлишкову електроенергію. У регіонах, де діють програми зеленого тарифу, власники сонячних електростанцій можуть отримувати додатковий дохід. І, звісно, екологічність. Сонячна енергія є відновлюваним ресурсом, що дозволяє зменшити негативний вплив на довкілля. Домашні сонячні електростанції – це не лише сучасний тренд, а й ефективне рішення для оптимізації енергоспоживання. Сонячні електростанції, вітрові турбіни та малі гідроелектростанції є ключовими елементами децентралізованої енергетики. Вони забезпечують стабільне електропостачання там, де централізовані мережі є ненадійними або взагалі відсутні. Наприклад, віддалені населені пункти. Автономні сонячні електростанції з накопичувачами забезпечують стабільну роботу лікарень, шкіл та адміністративних установ, навіть у разі збоїв у загальній мережі. Далі промислові об'єкти. Встановлення вітрових турбін дозволяє підприємствам зменшити витрати на електроенергію та мінімізувати залежність від зовнішніх постачальників. І сільськогосподарські господарства. Малі гідроелектростанції живлять ферми та іригаційні системи, гарантуючи цим безперебійне водопостачання та енергозабезпечення незалежно від погодних умов. Зі збільшенням частки розподілених джерел електроенергії зростає потреба в ефективних технологіях для їхньої інтеграції в єдину енергетичну систему. Одним із ключових рішень у цьому напрямку є розумні мережі. Також нові технології, такі як Peer-to-Peer Energy Trading, дозволяють споживачам напряму продавати електроенергію сусідам через блокчейн-платформи, минаючи традиційних постачальників. Це сприяє створенню локальних енергетичних ринків. Ще одним важливим напрямком розвитку є високоефективні накопичувачі енергії. Останні дослідження вказують на перспективи використання нових матеріалів, таких як графен і полімери, для створення ще більш ефективних і стійких накопичувачів енергії. Це дійсно може призвести до революційних змін. Отже, децентралізована енергетика та мікромережі – це не просто технологічний тренд, а фундамент майбутньої енергосистеми. Вони відкривають шлях до справжньої енергетичної незалежності, максимальної ефективності ресурсів і зменшення екологічного сліду. У результаті формується не лише гнучка і стійка інфраструктура, а й нова енергетична парадигма – розумна, децентралізована та екологічно відповідальна.